свою гру в пас. Іде передача Месі ліворуч на Вілю. Віля зміщують. І у який м'яч! Який фантастичний гол Давід Віля забиває! Це щось неймовірне. Він забив красивий м'яч у фіналі Ліги Чемпіонів, але те, що він зараз виконав, ну це просто маравілья. Хто в нас сьогодні, Ніно? Маравілья. Сьомий номер. 1-1 Барса зрівнює рахунок на Бернабеу. Це шедевр, який потрібно переглядати ще раз і ще раз. Давайте подивимось. Ну от і Барса, видите, не було практично нічого, не було у Барса. І яке исполнительське мастерство. Ви знаєте, Віля такі м'ячі забивав дуже схожі в попередньому сезоні. Я зараз не згадаю, кому точно. Мені здається, чи то Валенції він забив, чи то Севілі подібним ударом. Трішки по-іншому, з лівої ноги він тоді забивав. Але ось це його фірмова гра. Отримати м'яч з кута під праву ногу, не дарма його ставить Гвардіола.